Кілька років у житті Сергія суцільні біди. За 8 місяців він втратив обох батьків, бабусю і дідуся. А ще через півроку в нього виявили першу пухлину. Почали ноги боліти. Я почав звертатися до лікарів, шукати причину. І пішов на МРТ. Мені врач сказав, що в мене пухлина. І з-за цього в мене такі болі. Я не міг тоді встати з ліжка без обезболюючого. В обласній лікарні Сергію зробили першу операцію. Видалену пухлину відправили на аналіз, і вона виявилася незлоякісною. Однак за півроку ноги і спина у хлопця знову почали боліти. МРТ показала, що утворилася нова пухлина. Її також видалили. Відправили ми цю пухлину на аналіз, тобто на гістологію, і де вже було виявлено, що вона є на 27% злоякісна. Тому було прийнято рішення, і що нам потрібна променева терапія. Нам порадили місто Кропивницький, куди ми і поїхали, також зібравши кошти за допомогою людей небайдужих, бо без них я не знаю, як би ми з того вийшли. Лікування у Кропивницькому тривало півтора місяця і коштувало приблизно 140 тисяч гривень. Однак виявилося недостатньо ефективним. Променева терапія нам не допомогла. Вони тільки призупинили ріст пухлини, але не знищили її так, як планувалося. І тому зараз нам потрібна ще операція, після якої також буде відправлятися пухлина на аналіз, на біохімічний аналіз, на гістологію, на визначення. І буде нам потрібно, скоріш за все, або променеву терапію, або хіміотерапію, або і те, і інше. Єдиний опікун Сергія, його тітка Лідія, не зможе самостійно оплатити новий курс лікування. Тому звертається по допомогу до небайдужих. Переказати кошти можна на рахунки, які ви бачите на екрані.